Доброго вечора всім глядачам телеканалу Сімон. Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Сьогоднішня наша розмова піде про інформаційне втручання, яке особливо помітне у виборчі часи, але не зникає, власне, і у поствиборчий або передвиборчий період. Поствиборчий період триває, виборчому періоду присвячена спеціальне дослідження, яке буде презентовано, власне, незабаром у нашому місті. А я поки що з великим задоволенням представляю наших сьогоднішніх гостей. Отже, політологиня Юлія Віденко. Доброго вечора. Та доктор соціологічних наук, професор Ігор Петрович Рущенко. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, от як я і сказав, в принципі, найбільш помітно втручання ззовні, і це стосується насамперед вже, напевно, цифрового світу, в мережі, онлайн-систем, воно помітно саме у виборчі часи. І, до речі, напевно, що найгучніші скандали пов'язані з тим, що були намагання втручатися безпосередньо у процес або підрахунку голосів, або, ну, меншою мірою агітації, але так дуже помітно, так? Ну, я би формулювала не так, тому що більшість міжнародних організацій, вони визнали процес виборів в Україні демократичним, тобто саме підрахунок голосів, саме визнання результатів, воно сумнівам не підлягає. Але що стосується саме інформаційних впливів, того, що супроводжувало агітаційну кампанію, там дійсно були помітні іноземні впливи. І, власне, Альянс Демократії – це організація, що існує в Європі і об'єднує колишніх політиків, зокрема, співзасновником є пан Расмусен, колишній генеральний секретар НАТО. В них є окремий напрямок – це Трансатлантична комісія за чесні вибори, які і досліджують саме, а які суб'єкти втручаються в виборчий процес. І вони фіксували це, почали фіксувати це на прикладах Америки. І, власне, дуже зацікавилися Україною, тому що ми в один рік мали дві великі виборчі кампанії національного масштабу. І, власне, я не є співробітником організації, але була трошечки залучена до моніторингових досліджень. Вони виявили, аналізуючи саме мережу, соціальні мережі, інформаційні сайти, що до третини всього контенту воно виходило не з України, про українські вибори, але було націлено на Україну, Росію та Сполучені Штати Америки всіма мовами, які публікувалися. І, крім того, значну частину, до 20% усіх цих повідомлень про українські вибори було створено автоматично, було створено ботами. Тобто працювали цілі фабрики, не лише тролів, да, людей, які там під замовлення формують громадську думку, а ще й нарощувався контент за допомогою автоматизації цього спілкування. А хто є, власне, замовниками, хто є акторами, так? Тобто хто втручається в наші вибори більшою мірою? Ну, наші сусіди, держава-агресор, там було виявлено, що саме звідти походить контент, який, до речі, впливав і на виборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки. Зараз там триває навіть офіційне розслідування. В Україні, незважаючи на те, що були публічні зустрічі представників Альянсу демократій із членами Національної ради з питань телерадіомовлення, в принципі, в нас нема жодних таких на офіційному рівні реакцій, але дійсно мета і цього дослідження, і кампанії в цілому, яке ставить собі ця організація, вона у тому, щоб попереджувати ці впливи, не лише, щоб там, скажімо так, помститися тим, хто робив, а так зробити, щоб аудиторія була менш чутлива, щоб вона знала, що це можлива маніпуляція і вміла не реагувати тим чином, яким очікує тих, хто є суб'єктами таких маніпуляцій. А давайте подивимося на цю ситуацію в більш загальному контексті. Ми всі живемо так чи інакше у відкритому світі, вже як відкритому у фізичному сенсі, так і, звісно ж, відкритому у цифрі в мережі онлайн. І кожен має право висловлювати свою думку. І є, напевно, ну, не знаю, організації, які теж мають таке право. Якщо ця організація знаходиться десь у Піттсбурзі або у Санкт-Петербурзі, чи то російському, чи то американському, чи хтось може заборонити тим людям висловлювати свою думку щодо ситуації, скажімо, в тій самій Україні, або там, не знаю, в Німеччині, в Швеції і так далі. А, власне, коли ми кажемо про втручання, наскільки це справедливо, наскільки справедливо в цьому контексті такі негативні конотації? Ну, я б хотів зазначити дві загальні речі. Перша, демократія має слабкі сторони.
І якщо стикаються дві країни, одна демократична, а друга ні, тобто це режим, автократія чи тоталітарний режим, то тоталітарна країна, якщо веде війну проти демократичної, може використовувати слабкі місця демократії. Наприклад, вільні вибори і втручання в вибори. Наприклад, свобода слова. Свобода слова, вона дозволяє брехати, вона дозволяє розповсюджувати фейк-ньюз, вона дозволяє спотворювати реальність до безкінечності. Так? Це перше зауваження. Друге зауваження – те, що у нас іде, продовжується гібридна війна з Російською Федерацією. Не ми почали цю війну. І саме це психологічна війна, це от, інформаційні операції, це частина психологічної війни, і це один, от я собі нарахував, 10 напрямків гібридної війни. Це не включаючи військові операції, це не збройні напрями. Да? Один із них – це тільки психологічна війна. Він сполучається з іншими напрямами, в тому числі з втручанням в політичне життя. Тобто без інформаційних операцій нереально втручатися в політичну систему іншої країни. А Україна – це плацдарм, це полігон для випробувань всіх цих напрямів, про які я зараз кажу. І найбільш чутливою такою і загрозливою для нас була стратегічна операція по усуненню президента України на виборах 2019 року. Інформаційні операції можна поділити умовно на тактичні і стратегічні. От стратегічна операція – це така операція, яка може переламати хід війни. Якщо на початку 2019 року ми почали вигравати в гібридній війні по кількох напрямах, суттєвих для Росії, це ізоляція Російської Федерації, це санкції, це виграш нас в судових процесах, а це дуже чутливо для Росії. Це мільярди, які треба виплачувати, це дискредитація Російської Федерації. І головне те, що Росія не досягла стратегічних цілей. І от вони проводять стратегічну операцію по заміні вищого керівництва військово-політичного України. Ця операція почалася ще, я вважаю, на початку 2015 року. Ну, такий переломний момент був, мабуть, Мінськ-2. І Дебальцевська операція, яка була, це була на тлі Дебальцевської операції. І вперта позиція Порошенка, дуже тверда, і там доходило буквально до нецензурщини, коли вони, от як пише президент Оланд, він написав книгу, і там є глава про цей, значить, епізод, як сперечався Порошенко з Путіним. І тоді Путін приймає рішення, що Порошенка треба міняти просто. І от починається, значить, атака гібридна, при тому з різних боків, з різних сторін. От я для себе виділив кілька міфів, які розганялися проти Порошенка. Ну, тобто, головний засіб – це знищення репутації. Якщо знищити для політика репутацію, то він не має шансів виграти наступні вибори. Це зрозуміло, так? І вони досягли. За допомогою інших чинників, не тільки вони, але вони цього досягли. Ну, от кілька таких міфів. Перший міф, мабуть, всі чули, це міф Вальцман. Нібито Порошенка, не Порошенка, а Вальцман. Це повна брехня. Ніякого стосунку це прізвище, взагалі це не прізвище. Нема ані в німецькій, ані в єврейській мові прізвища Вальцман. Воно сконструйовано з двох там, коренів. Вальц – це там батончик шоколадний по-німецьки, ман – людина. Ну, з юмором. Це оці, ці люди, які роблять фейки, вони з юмором це роблять. Але нібито це не та людина, яка себе видає. Друга, що це барига, і що війна значить, має корисливий аспект, що люди збагачуються на війні, і якщо усунути цих людей, то буде мир. Ну, от немає зараз Порошенка і цих людей, про які там говорили, а миру немає. І не буде в найближчі часи. Те, що він, значить, збагатився за рахунок війни, корупція процвітає. Ну, дуже странна, дуже суперечлива теза, тому що він відкотився на 12-те місце
в рейтингу найбільш багатих людей України або вище. Так? Це за даними значить, міжнародних структур. Так? І втратив половину свого статку. Я перепрошую, в принципі, так, це зрозуміло, тактика зрозуміла. Можемо не наводити далі прикладів, бо, в принципі, всі вони ще свіжі і відомі. А мова лише про одне. Чому ви вважаєте, що це все продукт саме іноземного втручання, а не ну, там, власний розсуд українських громадян? І пояснюю на конкретному дуже так, прикладі. Так. Ще один міф, що Порошенко – алкоголік. От 24 квітня, 27 квітня, я записав спеціально, 17-го року, був сюжет на російському каналі «Новості 24», нібито п'яний Порошенко захопив літак, вломився в літак і вимагав вести його до Путіна. Нібито з посиланням на німецьку журналістку, яка нібито в свою чергу почула це від якогось працівника СБУ. Це повний фейк. Але це розганялося, в тому числі, в наших медіа. Потім підхоплюють блогери, там типа Шарія, там оця вся команда, проплачена, до речі. І досі, до речі, ця запис цієї передачі висить в Ютубі. Кожен може подивитися. Там, я подивився, 270 тисяч переглядів. Тобто воно і зараз є. От звідки воно йде? З Росії, так? Або ще один приклад. Це приклад з фото, коли були мітинги передвиборчі в Житомирі. Приїхав Порошенко, і значить, відомий фотограф Шевчук зняв панорамний такий був фотознімок. Так? Моменту, коли перед початком мітингу Порошенко енергічно йде до натовпу людей, для того, щоб потискати руку, там вони в селфі роблять. А, таке я десь пам'ятаю, там було вони вирізали, так, так. Вони вирізали кусочок, і нібито і це подали знову-то в «Росія-24», виходить з передачі, що Порошенка гонять люди, що він такий ненависний в Україні, що його вже просто за ним гоняться люди на вулиці. Але це все одно поки що першим джерелом виступає якесь російське ЗМІ там, або абсолютно, офіційні сайти. А ми кажемо більшою мірою все ж таки про вплив в цифровому світі, в мережі, не знаю, в тому ж самому Фейсбуку, як воно, власне, співіснує. Фейсбук дозволяє перевіряти інформацію. Так, це відкритий світ, знов-таки, даних. Як? Ну, насправді, я хотіла би додати, що дійсно Росія через свої медіа, які, до речі, дуже потужні, в них мережа мовлення набагато ширша, ніж в Україні. Ми можемо сказати, що у Харкові, наприклад, є багато людей, які досі дивляться російське телебачення. Якщо ми беремо навіть відомі кейси, коли один з магазинів, який в роздріб торгує телевізорами, вони налаштовували для своїх споживачів і покупців саме пакет з російськими каналами, обходячи українське законодавство. Тобто це була реальна судова справа 2 роки тому. І, власне, таким способом вони намагаються харківські аудиторії, бо моїм фокусом було саме регіональне дослідження і дослідження виборів парламентських, вони намагаються посилати сигнали, хто є правильною людиною з точки зору Москви, хто є неправильною. Зокрема, перед парламентськими виборами був сюжет про поганих мерів, про поганих Геннадіїв, який також мав вплинути на аудиторію і показати, хто з опозиційних блоків та платформ є більш правильним з точки зору Москви. Так само, як і зустрічі певних кандидатів, які зайняли свої крісла у Верховній Раді з московським керівництвом, з прем'єр-міністром або з президентом Путіним. Крім того, що стосується мережі, є певні настрої, які притаманні не лише Харкову, а в принципі південно-східній регіонах, і які за допомогою цих ботів, повідомлень, вони генеруються, і вони ці емоційні впливи підсилюються. Зокрема, це декілька типів меседжів про відновлення економічних зв'язків, що дуже впливає, наприклад, на харківську аудиторію, тому що в нас є потужні підприємства, навіть державні, які втратили контракти з Росією, торгівельні зв'язки. Це малий та середній бізнес, який був орієнтований і на Донбас, і, наприклад, прикордонні російські
Запорізькій області. Тому ці сентименти, вони впадають на об'єктивний ґрунт. І що ще хотілося б додати, я здійснювала дослідження, ґрунтуючись на відкритих джерелах. В принципі, будь-яка людина системно може досліджувати цю ситуацію. Але що ми мали саме у Харкові? Це більше 60 справ, які були, дійшли до суду, доведені до суду щодо державної зради. Тобто на, в Росії, чи там перетинаючи кордон, наших громадян відкрито вербували. Або в Криму ті, хто відвідували родичів, друзів, таке інше. Тобто російська служба безпеки вербувала людей, які після того вже потрапляли до суду. Більшість, ну, ми українці, ми в цьому сенсі такі, знаєте, з такою видумкою, да, люди приходили після того до СБУ здаватися, і таким чином вони позбавлялися реальних строків і реального покарання, але це більше 60 справ. Зараз перебувають на судовому розгляді або вже по яких є вироки. Більше 10 справ – це державна зрада. Вони стосуються посадовців, у тому числі місцевого самоврядування. З 10 тих, хто перебуває в міжнародному розшуку Служби безпеки України, 5 – це харків'яни. Перед, ну, в період з 15 по 19 роки було або відвернуто, або дійсно відбулося більше 15 терористичних актів. Саме на території Харкова і також за повідомленням, офіційними повідомленнями речників або Національної поліції, або прокуратури, або Служби безпеки України, ці люди були треновані в Білгороді. Тому ми бачимо, що це не лише просто маніпуляція суспільною думкою тими, наскільки втомилися від війни, або наскільки поганий той самий Порошенко був в 2019 році, чи хто є правильними кандидатами, за яких потрібно віддавати голоси. Це реальна робота, яка здійснюється у нашому регіоні нашими сусідами. Тобто є це та сама гібридна війна, яка поєднує безумовно, і відверто терористичні тобто, військові. Це не просто балачки у Фейсбуці, або там поширення якихось картинок, фотожаб, які можуть вплинути на суспільну свідомість. Це також системна робота, яка, на жаль, в Харкові має цей системний ґрунт, який має культурну складову, історичну складову і економічну складову. От я ж, власне, до чого, я перепрошую, а хто тоді ті люди, які, скажімо, сприяють поширенню? Ну, окей, там хтось запостив в Росії якесь там відео, або там написав якийсь пост і так далі, ну, в Україні його перепощують. У нас тут доволі таки ясна картина, вона вже досліджена. До речі, вона досліджувалася і нашими журналістами, і СБУ. Ну, по-перше, у нас є потужне угрупування Медведчука з його каналами. Це зараз три канали, які абсолютно вони гонять цей російський контент. Ну, вони його трохи прикрашають, адаптують до українських реалій. Але, в принципі, вони розганяють ті теми, ті тези, які потрібні от на сьогодні Путіну. От зараз, наприклад, буде тема про те, що нам без російського газу не можна обійтися, тому що будуть підписуватись договори. Росія дуже зацікавлена, щоб Україна знову сіла на газову голку російську. Це їх стратегічна така мета. І от вони будуть нам доводити, що це дуже дешево, що це класно, що це гарно і таке інше. Ну, брати енергоносії, купувати. Не брати, а купувати у сусіда – це нормально. Якби цей сусід не воював проти нас і не загарбав наші території. І не використовував ці зв'язки в політичних військових цілях. Тому що ми пам'ятаємо дві газові війни, які ми пережили, і як це Росія вміє робити. Перекрити вентиль 1 січня, коли найбільше холода. Так? Ну, потім у нас є мережа блогерів, так званих. От ці блогери, це теж дуже таке суперечне явище. Я не проти того, щоб ці люди, тому що кожен блогер – це як міні-засоб масової інформації, такий, да? Який може розпосюджувати широку інформацію, але вже досліджено, що беруть гроші за розгон певної інформації. Їм перекачують з Росії, що треба розганяти, дають сигнали, і вони включаються і розганяють ці фейки. От про ті, які я зараз так, в тому числі говорив. Ну, у нас є така ще категорія, я їх називаю, це не я їх називаю, корисні ідіоти. Це та публіка, яка нібито з якихось, ну, от вони включаються в якусь гру, не розуміючи, хто веде цю гру, да? На емоції, які наслідки, да, і теж допомагають
фактично ворогу вести інформаційну операцію. А от давайте від цього такий місточок кинемо, власне, до останньої, напевно, найбільш важливої, як на мене, теми, власне, як цьому протистояти. Тому що у нас, особливо цього року, після двох виборчих кампаній, як на мене, дуже поляризоване суспільство, і ця поляризація, принаймні в соцмережах, вона виражається в тому, що люди закапсулювались, вони зробили собі там або бульбашки, так, в які я не хочу знати, що він там робить, а подивитися там, що він робить, цей новий президент, як я його ненавиджу, і так далі, і так далі. Але цей світ абсолютно суб'єктивний, необ'єктивний, і так далі. В цьому вони живуть, так? І напевно, що це, ну, є теж якийсь додатковий фактор для того, щоб якось впливати на людей, бо люди саме і будуть шукати таку інформацію, яку їм будуть продукувати там десь за кордоном, я не знаю, чи в Росії, чи ще десь. Що ж робити? Люди абсолютно суб'єктивно налаштовані тепер. Це так. І ви знаєте, в зв'язку з тим, що відбулося в українській політиці, відбувається зараз, доволі складно працювати на такій ниві публічної дипломатії, експертної дипломатії. Чому? Тому що, наприклад, Ігор Петрович казав про наших агентів, ну, умовно кажучи, українських суб'єктів, чи то політичні партії, чи то медіа, які зареєстровані в Україні, але займають таку проросійську позицію і є рупорами. От на Заході це абсолютно не буде аргументом. От я навіть стикнулася з тим, що консультуючи організації, які сьогодні згадувалися, наприклад, вони перепитують, це український політик, наприклад, чи це українське медіа? Я кажу, так. Вони кажуть, тоді це ваша внутрішня справа, це не є фокусом нашої уваги, це не буде впливом. Іноземними, це не буде втручанням вибори, тому що ось ви починали, і я абсолютно з вами солідаризуюся у тому, що у демократії ось у цьому і полягають слабкі місця. Тому що є агенти, які зареєстровані тут, які є українськими силами, та, от, і вони підпадають лише під нашу дію, і вони не сприймаються з точки зору західних демократій, з точки зору навіть міжнародних організацій, в якості ось цих агентів впливу. Ледь-ледь десь 17-го року почали вже проводити дослідження наші партнери в Чехії, наприклад, або навіть в Брюсселі, дивитися на цих агентів впливу, які діють всередині. Але дуже складно доводити, наприклад, на Заході, що це є також частина впливу, що це є частина гібридної війни. Тому що вони це сприймають як внутрішніх гравців, як навіть цих корисних ідіотів, вони сприймають як людей з позицією, це їхня думка, вони мають на неї право. Uh-huh. То, з чого ви починали. Тому дуже складно працювати зараз з іноземними партнерами, доводячи саме от прояви гібридної війни. Це складно. З іншого боку, що робити в контексті того останнього питання, що ви задавали, на мою думку, нам потрібно мережуватися на горизонтальному рівні. Я, як людина, що займається дослідженням не лише інформації громадянського суспільства, бачу ризики розпаду тих коаліцій, цих мереж, позитивних мереж, які спроможні діяти, от вони під ризиком. Вони зараз через цю поляризацію можуть розпадатися. Тому мій меседж, який я несу своїм колегам, науковцям або громадським активістам, мережуйтеся, робіть щось спільне, не зазихайте зараз не ті часи, коли ви можете змінювати політику суттєво, але продовжуйте робити те, що ви робите у своїх оцих капсулах, але позитивно. Працюйте з тими аудиторіями, які є доступні, несіть просвітництво, роз'ясняйте і тримайтеся своїх цінностей та принципів. Я б сказав би, що нам потрібно зайняти принципову моральну позицію. Не можна замовчувати факти втручання, навіть якщо це корисно сучасній владі. От було б геніально і принципово, якби, наприклад, команда Зеленського почала розслідувати втручання в вибори 2019 року, як це сталося в Америці, коли кілька років розслідували втручання Росії. Тобто не замовчувати, не здавати в архів, тому що це напад на нашу країну, і державна позиція повинна бути вища, ніж партійна. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні були нашими гостями. Я розумію, що тема, вона надзвичайно велика, можна про це розмовляти роками навіть, власне, що і робиться в наш, у наш бік зі сторони наших сусідів, так би мовити. Але ми такого часу не маємо. Проте дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Дуже дякую, що дивилися нас сьогодні. Мережуємося, як ви сказали, бо ми того варті. На все добре, до побачення.